Ну що ж, доброго ранку, друзі. Знову повертаємося до вас і вже не самі, вже з гостем. Сьогодні це Павло Мельник, юрист. І як ми обіцяли, як ми анонсували, будемо говорити про перетин кордону із дітьми. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Ну що ж, трішки нам розкажіть, от як відбувається ця вся процедура перетину кордону із дитиною? Складно, не складно? Нічого складного немає. Якщо батьки мають, або один із батьків, який подорожує з дитиною, має документи наявні всі, жодної проблеми в цьому немає виникати. Вже перелік документів, необхідність тих документів, це вже залежить від батьків. Якщо вони вчасно підготували їх, наявності мають всі необхідні документи, проблем не повинно виникати жодних. От 100% перелік документів відрізняється, якщо батьки в шлюбі або вони розлучені. Ні, насправді не відрізняється жодних чином документи. В принципі, суттєвої різниці взагалі немає. На батьки чи в шлюбі, чи ні, це відносини батьків обох, а дитина до цього відношення не має. Батько і мама в дитини залишається все одно, так чи інакше. Тому в разі, якщо виїжджають, один із батьків виїжджає з дитиною, він повинен мати певний перелік документів. І ці документи залежать від того, яким чином батьки виконують свої батьківські обов'язки. Наприклад, якщо мама проживає з дитиною, це встановлено рішенням суду, наприклад, то їй достатньо всього-навсього мати повідомлення про те, що вона повідомила батька про виїзд дитини за кордон до одного місяця, якщо виїжджає, і мати дійсний законний паспорт дитини, і цього достатньо. А знаємо також, що зараз зміни до законодавства внесені. Скажіть, будь ласка, після цих змін, чи полегшило, чи навпаки обтяжило людям, які перетинають кордон з дитиною, ось ці всі умови? Суттєво зміни внесені, дійсно. В липні вони проголосовані Верховною Радою, вже 28 серпня вони набули законної сили. Раніше це була досить складна процедура, бо насправді відносини батьків, коли є конфлікт, то отримати згоду другого з подружжя на виїзд не було легким. Часто таку згоду не надавали батьки. Необхідно було йти до суду позиватися, ця процедура займала, там, наприклад, 2-3 місяці. І це ускладнювало процедуру. А зараз, на цей момент, вже законодавець розрізнив виїзд до одного місяця, і якщо хоче виїжджати більше, як на один місяць. В разі виїзду до одного місяця, як я наголошував, достатньо мати дійсно закордонний паспорт і відповідно повідомити батька, якщо в нього немає заборгованості за сплати аліментів, повідомити його про такий виїзд, мету перебування, ціль поїздки. Цього достатньо. На кордоні також можуть попросити документи, які підтверджують, що це дійсно відносини мама-дитина, оскільки, щоб не було ситуації, коли виїжджає зі чужою дитиною, паспорт дійсно закордонний і, можливо, квитки спрямування, білети, підтвердження бронювання, готелі, ну, це все. Все ж таки, необхідність була, процедура була дуже складна. Скільки до цього взагалі йшли? За всю незалежність? Дуже довгий період часу. Завжди ж є організації, які борються за певні права. Як борються до сьогоднішнього моменту за права батьків, батька в родині, так і мами в родині. Тому цей етап тривав дуже довго. І обговорення, в тому числі, так само довго йшли. Щодо виготовлення паспорта, знаємо, що тепер це закордонний, саме що це з малих років робиться. Наприклад, там також присутня фотографія, дитина там росте і щомісяця практично змінюється. Чи можуть, наприклад, відмовити там в перетині кордону, якщо запідозрять, ну, якісь зміни побачать і подумають, що це не ця дитина? В кожній ситуації індивідуально, звичайно, вирішується. Паспорт тільки один. Раніше це могло бути вклеєна фотографія в паспорт мами. Зараз цього вже не дозволяється. Має бути дійсний закордонний біометричний паспорт дитини. Дійсно, до 2 років не потрібна фотографія, вона не була потрібна. Зараз вона вже в будь-якій ситуації є потрібною. Різниця лише в деяких моментах – це необхідність здачі, як називається, пальці. Відбитки. Відбитків, так. І все. Це в категорії років, але це не суттєво впливає. В принципі, отримати паспорт не є вже проблемою. Зараз ця процедура досить спрощена. Наявність одного з батьків, пакету документів, що підтверджують родинні відносини, сплата квитанції, які необхідні, і все цього достатньо. А з якого віку дитина самостійно може їздити за кордон? З 18 років. Лише? З 16 може самостійно отримати паспорт закордонний,
Однак подорожувати без згоди і без супроводу може з 18 років. А якщо, наприклад, от дитина там під час навчання в школі або якихось гуртків, змагань, які за кордоном, як це часто бувають, їдуть групами, секціями, в таких випадках як ця процедура відбувається? Звичайно, є ж тоді супровідний лист, який підтверджує мету поїздки, але обов'язково від батьків повинна бути згода. Таку згоду треба оформляти нотаріально. Завжди треба розуміти, що в кожній ситуації митник, який перевіряє документи, він може аналізувати і може людський фактор може відійти від тих правил, які є загалом передбачені, може мати якийсь інший документ, який підтверджує мету поїздки, місце перебування і так далі. Тому якщо уникнути ситуації, щоб не було проблем ніколи з цим, ясно, що треба мати дозвіл нотаріально посвідчений, тоді ситуація не виникне. От щодо дозволів, саме зупинимося трохи на них. Коли вони потрібні? В яких випадках? Від батьків? Дозвіл. В даній ситуації дозвіл практично вже не є необхідним. В разі, якщо батьки обоє належно виконують свої батьківські обов'язки, наприклад, що ти не проживає з мамою, можливим моментом теж є, що на кордоні потрібно мати підтвердження про те, з ким ти не проживає. В разі, якщо це підтвердження може бути, наприклад, рішення суду про визначення місця проживання. Моделюємо ситуацію. Дитина їде з мамою. Так? Якщо мама не має жодного підтвердження про те, що дитина проживає з нею, тоді їй потрібна нотаріальна згода другого з подружжя. Якщо в неї є, наприклад, чи рішення суду, чи рішення органу піклування про те, що дитина визначено місце проживання дитини з мамою, то достатньо тільки повідомити батька про те, що мама їде з дитиною до терміну одного місяця. Рекомендованим листом, так, це робиться? Так. А якщо, наприклад, невідома адреса батька, не спілкується родина і не знає, як його знайти і куди йому надіслати цю рекомендацію? Повинна бути його остання адреса реєстрації. Якщо така відома, оскільки при будь-яких зверненнях до державних органів така адреса зазначається, думаю, мамі повинно бути відомо хоча б якесь місце проживання, то є два варіанти. Згодався, значить, два варіанти. Або за останнє зареєстроване місце проживання, або за реєстрацією. Якщо відомо будь-яке інше місце проживання, то, звичайно, додатково можна повідомити за іншим місцем проживання. Що хотіла запитати, от дуже часто так буває, що одне з подружжя вирішує переїхати за кордон, ну і, звичайно, бере з собою дитину, батько, наприклад, проти. Зазвичай це судова тяганина, чи взагалі як це все вирішується? Обов'язково судова тяганина, оскільки це впливає, суттєво впливає на права і обов'язки іншого з подружжя, який не проживає з дитиною. Тому це необхідно вирішувати в судовому порядку, звичайно. Оскільки в такому разі, якщо, наприклад, мама проживає з дитиною за кордоном, то батько вже не зможе скористатися своїми правами на виховання, на утримання, на побачення з дитиною. Це обмежить теж його права. Тому, звичайно, найкраща ситуація – це в будь-якому разі батькам домовлятися. Можна домовитися, оформити нотаріальний договір, який визначає порядок, спосіб побачення дитини з батьком, з мамою, час перебування. Всі ці умови можна передбачити, вони не визначаються законом, можна домовитися про будь-які обставини. Якщо в разі таку домовленість неможливо зробити між батьками, то тільки в судовому порядку це можна вирішувати. А якщо, наприклад, чи бували у вашій практиці такі ситуації, коли хтось один із батьків вивозить дитину за кордон і не може, наприклад, другий, батько чи мати, встановити зв'язок, розшукують і так далі, поліція? Звичайно, ситуації деякі трапляються, але це переважно конфлікти, які переростають з цивільного процесу, переростають в кримінальний процес. Не тільки батько має обов'язок щодо сплати аліментів, наприклад, але й мама має обов'язок повідомляти батька про місце знаходження дитини, тому що в нього так само є право на побачення з дитиною. І в разі, якщо такі повідомлення немає, немає інформації, батько може свої права захищати або в судовому порядку, або в кримінальному судочинстві. Це теж є порушення, тому це суттєво впливає на здійснення обов'язків обох сторін. А також щодо дозволу, мене цікавить, як він видається? Одноразово або, наприклад, на рік дається згода вивозу дитини за кордон? Які терміни? І взагалі, по-перше, дозвіл може бути тільки одноразовий. І тільки з конкретною метою прямування, періодом перебування. Якщо, наприклад, їдуть в декілька місць, то ці місця теж передбачаються в цьому дозволі. Тобто маршрут має бути? Маршрут, обов'язковий. Час перебування в цьому маршруті.
Раніше допускали помилки, і це були досить часті, де вказували на довгострокове перебування, і дозвіл давався на декілька років. Але законодавство це не передбачало. Митники, в принципі, допускали ці порушення і пропускали дітей. Але за законом цього не мали права робити, тому дозвіл виготовляється тільки на одну поїздку на один раз. В разі, якщо дозвіл не надавався, то зверталися в суд. Суд теж не міг видавати рішення щодо багаторазових поїздок, тільки щодо конкретної цілі прямування. Тобто ми правильно зрозуміли, щоразу, нехай навіть людині треба щотижня їздити з дитиною, вона постійно так бере ці дозволи. Так. Її просто не пропустять на кордоні. Так, це було раніше. Зараз з новим законом цього не є необхідним дозвіл. В разі, якщо визначено місце проживання дитини з мамою, наприклад, чи рішення суду або рішення органу піклування, достатньо повідомити батька про те, що мама виїжджає, і все, більше не потрібно. До одного місяця. Якщо це більше, це трошки інакше. Також ви говорили, спілкувалися з вами днями про заборгованість аліментів, що воно також якось впливає, що має бути 4 місяці. Розкажіть про це трохи. В разі, якщо батько має заборгованість з аліментів, тоді взагалі не треба його повідомляти. Його ні дозвіл, ні згода не отримуються від нього. Мама може безперешкодно, в разі наявності такої довідки, за довідкою потрібно звернутися до органу ДВС, оскільки примусове виконання рішень суду здійснюється тільки або приватним виконавцем, або державною виконавчою службою. Така довідка, якщо наявна, мама подорожує без проблем із дитиною, без згоди, без повідомлення, без інших документів. Дякуємо вам. На останок побажання для глядачів. Будьте мудрими і готуйтеся до своїх подорожей завчасно, оскільки неможливо документи підготувати за один або два дні. Їх треба готувати завчасно, мати в наявності і не хвилюватися за свою подорож і за ціль прямування. Дякуємо вам. Нашим глядачам, я нагадаю, в нас в гостях сьогодні був юрист Павло Мельник, і спілкувалися ми з ним про перетини кордону з дітьми. Не перемикайтеся, буквально за декілька хвилин традиційно повернемось до вас.